Пане Бориславе, фактично рівно тиждень вже відтоді, як про Курську операцію заговорили в Росії. Причому заговорили офіційно. Рівно тиждень тому Путін збирав Радбез, де йому тоді Герасимов повідомив про те, що кордон контролюється. Але потім довелося це якось спростовувати навіть на сайті російського міністерства оборони. Там ті переможні реляції, що все у них під контролем, їм довелося прибирати. За тиждень, який головний висновок можна зробити? От яким ви його бачите? Чого вдалося досягти? Тому що про те, що Збройні сили України в Курській області вже офіційно говорить наша влада. Хоча минулого тижня від таких коментарів утримувалися на всіх рівнях. Дивіться, я вважаю, що це один з найкращих варіантів, коли інформаційна тиша була максимальна. І це, до речі, ви бачили, ніхто не розповідав, ми будемо проводити контрнаступ, ми будемо... Це взагалі ситуація цікава була, тому що всю інформацію черпали фактично ми з того, що писали ці Z-пабліки, російські воєнкори, що взагалі відбувається. Дивіться, ще раз кажу. Продовж минулого тижня. Я спілкувався з нашими хлопцями, з моїми побратимами, які зайшли на територію Курської області. І коли я з ними спілкувався, я розумів, що... Ну, не я один, давайте відверто, у нас у всіх є побратими. І з деякими ми можемо говорити відверто. І коли я слухав їх, я розумів, якщо цього нема в інформаційному просторі, цю інформацію не треба наповнювати. Навіть в ім'я хайпу, чогось іншого. Тому була тиша і в мене, і в інших. І навіть всі, хто спілкувалися, розуміли це. Це мене пригад... І це я пригадав, коли була Харківська операція, і тоді Залужний попросив, щоб була інформаційна тиша. Тоді теж спрацювала, до речі. А потім влада чомусь подумала, що можна піаритись. До речі, ви бачили, що тоді теж раніше військові нічого не казали. Казали тільки представники офісу. Казав Кирило Тимошенко, Подоляк, Єрмак, всі, хто за Резніков, всі розповідали про каву в Криму, всі розповідали про наступ, всі розповідали куди. Військові мовчали, нічого не казали. От зараз зроблені висновки, зроблена робота над помилками, дуже непогано. Далі. Я дивлюсь, як називається ця операція в західних ЗМІ. Вона називається «Курська офензива». І це дуже добре, тому що офензива – це наступ з метою розгрову супротивника та заволодіння важливими районами. І якщо її так називають, то вже досягнений результат. Це історична операція. Перше – супер. Тут респект всім, хто планував. До речі, я дуже часто критикую Сирського за те, що можна критикувати. Тут за це треба йому овації. Він все нормально прорахував. І ще раз кажу, овації тим, хто зміг зав'язати собі язика на вузол і не розповсюджував інформацію. Це дуже важливо. Далі. Перше, що ми досягли, це показали, наскільки беззахисні кордони Росії сьогодні. Всі війська перекинути в Україну. Так, саме в Україні всі війська, і тому на кордонах нікого немає. Тому, якщо Фінляндія хоче повернути Карелію, на жаль, вона не зможе це зробити, тому що треба узгоджувати з НАТО. Якщо Японія хоче повернути собі Куріли, тут теж не треба узгоджувати, але Японія, скажімо так, працює в іншій парадигмі. Якщо інші країни хочуть повернути себе все, що захопила в них Росія, вони можуть це зробити. Грузія, до речі, повертати нічого не буде. Грузія зараз лягла під Росію і взагалі погоджується зі всіма російськими наративами. Ми бачимо, що руський мір після того, як він відтяпав частину території, в Грузії досягає максимальних результатів. Це показує, що навіть війна не є гарантією від того, що ця інфекція не знищить країну зсередини. Якщо є манкурти, і якщо Росія вкидає гроші в цей проект. Так от, повертаючись до Курської офензиви, ми бачимо перше, прозорі кордони, які не захищаються. Друге, величезна кількість полонених. Такої кількості полонених не було вже дуже давно. Окрема історія, що велика кількість полонених саме ФСБшники і кадирівці. А також це важливо для того, щоб обміняти, тому що і ФСБшники, і кадирівці важливі режиму. Більше, ніж пересічні росіяни, яких полонених в нас теж тисячі, але це інші. ФСБшники – це свої. Для Путіна це фактично викормише з його гнезда. Тому
він буде намагатися їх обміняти, навіть заявляючи, що ніяких обмінів не буде, саме їх будуть. Більше того, кадирівці вже хочуть обміняти своїх, ФСБшники хочуть обміняти своїх. І конфліктуючи один з одним, вони якраз піднімають ціну. Ми хочемо отримати всіх азовців, ми хочемо отримати всіх захисників Азовсталі, ми хочемо отримати всіх айдарівців, ми хочемо отримати нацгвардійців. Зараз якраз добрий варіант обміняти всіх на всіх. І це було б найкраще. Далі. Ми бачимо, і це бачить світ, як місцеве населення здає кадирівців українським військовим. Це, по-перше, руйнує міф про єдність росіян. По-друге, показує всім, що чеченці, ні, не чеченці, кадирівці, бо чеченці воюють зараз за Україну проти Росії, кадирівці не користуються ані повагою, а на любові з боку місцевого населення, їх ненавидять. А велика кількість же відео в самих місцевих, де вони розповідають, як гвалтували їх, як крали в них все, як фактично до них використовували насильство. Це, до речі, навіть строковики розповідають, військові строковики, які гвалтували кадирівці. Це взагалі, ну це нонсенс. Так от, все це показує тільки одне, всередині Росії не все добре. І чим більше буде це полум'я, тим скоріше Росія згорить в ньому. Далі. Дуже важлива ситуація – те, що війна прийшла на територію Росії. Я завжди казав, що тільки тоді, коли війна постукається в домівки росіян, тільки тоді, коли росіяни відчують війну в себе вдома, вони зрозуміють, не зразу, з часом збагнуть, що відбувається. І тоді вони захочуть вже не сидіти на дивані з пляшкою там пива Охота чи там, не знаю, з горілкою або якоюсь бормотухою в руці і кричати «Гойда, Гойда!» Ні-ні-ні, тут інше. Тут Гойда прийшла до тебе. І взагалі туди ти змінюєш свою позицію. Так от, я вважаю, що це теж непогано запрацює. А ще це поглибило зараз конфлікт між ФСБшниками і військовими. Цей конфлікт почався ще в 22-му році, коли ФСБшники почали звинувачувати військових у всіх негараздах, у провалах і віджали в них фактично можливості отримувати гроші на війні. Давайте не будемо брехати самі в себе. Для росіян, а саме для військових, для ФСБшників, війна – це можливість заробити. Вони почали заробляти на вбивствах. Це їх хліб зараз. І кожен з них хоче заробляти. Військових відвинули в сторону, вони посунули їх. І військові зараз відплатили ФСБшникам так, як ті не очікували. Коли почалась вже відома інформація, що Герасимов знав за 2 тижні, про те, що буде ця операція. Ну, він бачив. Блумберг це писав минулого тижня. Чи що? Блумберг, кажу, про це повідомляв минулого тижня. Так, не тільки він відтягнув війська звідти. Підійшов, а далі, будь ласочка, ФСБшники, ваші прикордонники, ваші війська, ваші інструктора, працюйте. А ще кадирівці там, будь ласка. Ті взагалі, до речі, ви знаєте, я хочу сказати, що кадирівці показали, що є у Росії справжні кандидати в олімпійську збірну по бігу. Вони можуть вони справді професійні, переважна більшість втекла, але частину ми все ж таки відловили і частину здали самі місцеві. Так от про що я кажу, що в цій історії теж цікава ситуація. У ФСБ з кадирівцями такий самий конфлікт і також саме через гроші. Ми всі пам'ятаємо, як в лютому березні 22-го року саме ФСБшники здавали маршрути колон з кадирівцями нашим для того, щоб наші робили засідки і їх знищували. А після цього ФСБшники показували Путіну, бачите, кадирівці нікчемні, вони не можуть нічого зробити, їх отам вбивають, як там мух. Тому давайте гроші все ж таки нам і під контроль все нам. Кадирівці це не забули. І зараз вони теж, коли втікали, вони теж підставляли ФСБшників. Тому тут дуже цікава історія. В цьому серпентарії вони повинні перегризти один одного. І це на користь Україні. І останнє. Це справді ляпас Путіну. Тому що Україна стала першою країною з часів Другої світової війни, яка не тільки захопила територію Росії, не тільки зайшла на цю територію і Путін її віддав фактично, хай тимчасово, але віддав. Але і це перша історія, коли неядерна держава захопила територію ядерної держави. І це теж показник для багатьох.
І показник того, де слова Путіна розходяться з його справами. Тому тут багато для чого, чи багато що є для аналізу. Але найважливіше в цьому, скільки часу ще Україна зможе протриматись в Курській області, за рахунок чого, яка кількість військ росіян буде кинута проти України. Зараз вже відомо, що Росія почала знімати з фронта бригади для того, щоб повертати Курську область. Для нас це плюс, тому що у нас є проблема. Наступ росіян доволі потужний. Хоч він і не дуже швидкий, але вони рухаються вперед. Те, що відбувається на Покровському напрямку, це велика проблема. Те, що на Курському, супер, але не треба забувати і про Покровське. Так от, ми бачимо, що зараз знімають з фронта для того, щоб виправити ситуацію в Курській області. Якщо ми зможемо протриматись 2 місяці, це кажуть західні експерти, це зможе стати базисом для умов справді, для того, щоб обміняти територію Курської області на територію України. І це не жарт. Про це пише The Times, про це пише Bloomberg, про це пише всі інші. Як це буде відбуватися, це окрема історія. Але також треба звернути увагу, що во всій цій історії найбільше постраждав не Путін навіть, а Китай. Бо згідно його мирного плану, повинна зупинитися зараз війна на лінії фронту. То Курська область, та частина, яка захоплена Україною, зараз повинна відійти Україні. І це мирний план Китаю, нічого іншого немає. То Китай зараз цей мирний план, скоріш за все, скрутить в трубочку і кудись цогось собі засунуть. Ну, тому що вони точно не будуть підтримувати розчленування Росії. Це ж інше, ми ж розуміємо. Але це дуже цікаво, тому що китайська ініціатива цим наступом теж а була помножена на нуль. От такі всі ситуації, яка користь є для України. Пане Бориславе, ще одна тема, яку, власне, в контексті того, що обговорюємо, хочу з вами зачепити. Від учора, з вечора, я нашим глядачам просто зазначу, на самому початку не зазначила, у нас 14 серпня, 10 ранку за київським часом, пишемо ми цей стрім, так учора, 13 серпня, ввечері з'явилася інформація про те, що в Москві посилили заходи безпеки, максимально нарощують охорону в центрі, навколо Кремля, мовляв, у них версії із проникненням ДРГ. Більше того, от є вже інформація в мережі про те, що ОМОН сидить кожен день у резерві на своїй базі на випадок швидкого виїзду та реагування. Керівник Центру протидії дезінформації Коваленко говорить про те, що росіяни можуть навіть здійснити теракт у Москві, щоб потім звинуватити Україну. Ваші коментарі. Дивіться, перше, це імітація бурхливої діяльності. Для чого? Для того, щоб, по-перше, атомізувати електорат. Бачите, Москва в небезпеці, бачите, серце нашої батьківщини може бути захоплена ДРГ. Це фактично те, чим Путін займався з 99-го року. Нічого нового не може. Я навіть, знаєте, я думаю, для символізму не вистачає 2 підірваних будинків на Каширці. От 2 дома на Каширці і все. Тоді гармонійно цей пазл складеться. А більше того, чи вірю я в те, що можуть ДРГ зайти українські в Москву? Ну, по-перше, в нас є агентура в Москві і так. Це перше. Друге, вони виконують потрібні нам завдання. Хто забув Києву, нагадую. По-третє, якщо треба, то Україна зробить все, що їй потрібно, але треба розуміти також, навіщо це робити. Якийсь теракт ніхто створювати не буде. Знищення якихось злочинців, так, цим займається наша спецслужба. Все інше навіщо? Тому тут імітація бурхливої діяльності. Ще раз кажу, вони хочуть атомізувати свій електорат, показати і мобілізувати його емоційно і психологічно. Хочуть підтримки. Окрема історія і також робиться для того, щоб тримати, так знаєте, в стресі все населення. Все не так просто. Україна підступна. Записуйтесь в війська. Це потрібно. Собянин на минулому тижні запровадив 5,2 мільйона рублів премії за те, щоб ви підписали хтось там контракт з російською армією. 5,2 мільйони. Це премія за рік. Розумієте?
Попередньо ж наче 2 мільйони були, вони кожного разу підвищують. Не йдуть люди, тому вони підіймають. І саме оце повинно налаштувати людей, ну треба захищати батьківщину, треба. І росіяни вважають, що дійсно треба захищати, але на дивані з пляшкою пива в руках. От тут вони незмінні. Тому тут російські такі технології не спрацьовують. Ну а відтак ще ось це постійне ж нагнітання, воно веде до того, що Путін може оголосити мобілізацію, а цього, я, наскільки я розумію з коментарів і західних експертів, і наших, боїться і сам Путін, і бояться і самі росіяни. Йому треба дійсно зараз десь 500 000 людей для того, щоб поповнити тих, кого вибили Збройні Сили України. Це вбиті, поранені, це покалічені, це захоплені в полон росіяни, а замість них потрібні нові 500 000. Також треба десь, рахували, 120-140 тисяч на Курський, Білгородський напрямок для охорони кордону. До речі, ще раз нагадую, що є напрямок Клінці, Брянськ, Москва. Там взагалі нікого немає, тоді і туди щось кого треба. Цих людей десь треба брати, а де вони не можуть знайти. Ну ще раз кажу, не хочуть росіяни вже дохнути навіть з бідних регіонів за Путіна. Тому вони зараз пропонують такі варіанти. Це, скоріш, психологічне накачування для того, щоб отримати мотивацію від росіян. Не виходить. І останнє, що я хочу сказати в цій ситуації, Путіну дійсно треба проводити мобілізацію. Але останній раз, коли вони спробували це зробити, більше мільйона креативних, талановитих, розумних, молодих росіян покинуло Росію. І майже ніхто не повернувся. Якщо зараз оголосять, буде знову відтік і буде саботаж цього. А також незадоволення населення. От цього вони не хочуть. Бо Курськ, мобілізація, помножена ця історія, ситуація з великою кількістю загиблих росіян, які повертаються в поліетиленових пакетах до Росії. Все це не сприймає підтриманню Путіна як диктатора. Він хоче, щоб його правління залишалося і далі таким, як є. Тому, скоріш за все, мобілізацію він проводити не буде. Це лякає росіян. Він буде проводити і далі приховану мобілізацію, як робиться зараз. Будемо стежити за розвитком подій. Пане Бориславе, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до цього обговорення, поділитися своїми думками з нашими глядачами. Для нашої аудиторії це дуже важливо. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Дякую. Все буде Україна. Обов'язково. Борислав Береза був разом із нами на стрімі. Я ще раз нашим глядачам нагадую, якщо ще не підписані, не забудьте підписатися на авторську платформу Борислава Береза, на нашу YouTube-платформу. Ну і чекаємо на ваші тематичні коментарі, вподобайки та поширення цього стріму.